У Мукачівській РДА до Дня місцевого самоврядування провели урочисті заходи. У залі засідань зібралися люди, які представляють інтереси жителів Мукачівського району у вирішенні найскладніших життєвих питань. Щоб ви працювали на благо кожен своєї громади, кожен свого населеного пункту, кожен для блага кожного громадянина України або тої чи іної громади, щоб він міг до вас достукатися, а ви могли йому допомогти. Керівництво району подякувало присутнім за особистий внесок у розвиток Мукачівщини, вирішення проблем, професіоналізм та сумлінну роботу. Також нагородили листівками від президента України і подяками та грамотами від Закарпатської обласної ради. Дійсно, люди, з яких починається практично держава, люба держава, особливо це наша Україна. Люди звертаються по різним питанням до цих осіб і вирішують нагайні питання, які є в населеному пункті. Самі ж представники органів місцевого самоврядування кажуть, раді працювати на благо жителів району. Повагу від односельців, співпрацю із органом місцевого самоврядування вищого рівня, тобто районною радою, також райдержадміністрацією, які делеговані повноваження в освіті, в охороні здоров'я, у культурі, у соціальній інфраструктурі, щоб спільно працювати і досягти спільного знаменника. Спільний знаменник у нас – це добробут і благоустрій наших територіальних громад. Нас вітає всіх, які працюють для нашого населення, для добробуту нашого населення, для хорошого проживання у наших територіальних громадах, наших мешканців. Для присутніх на сцені виступали співаки та творчі колективи Мукачівщини. Працівники району запевняють, і в майбутньому виконуватимуть свою почесну і відповідальну місію – представляти інтереси громади, знати їх проблеми і докладати усіх зусиль для їх вирішення.